капучино 25, американо 21-24. Із меню, написаним шрифтом Брайля, пані Світлана стикається уперше. Вона замовила фірмовий чай вартістю у 40 гривень. Мені принесли меню, і я можу свободно, спокійно розполагаю своїм часом. Мені треба офіціанта прочитати меню, тобто у мене є час на роздум'я, і мене не спрашують, ну що ти вибрала там, що? Меню шрифтом Брайля у херсонській кав'ярні «Пелотон» з'явилось не випадково. У закладі підтримали громадську організацію «Ініціатива» щодо проведення вікенду необмежених можливостей. Організатори заходу запропонували відвідувачам одягнути спеціальні пов'язки, аби відчути світ незрячих людей навпомацьки. Це зовсім інші відчуття, коли в тебе немає зору, коли тобі треба відчути цю чашечку, наскільки вона гаряча, наскільки холодна, спробувати висипати туди цукор. Зробивши свої послуги більш доступними для людей з інвалідністю і відвідувачів з дітьми, ви стаєте на один рівень із компаніями, які формують світовий тренд соціальної відповідальності. Гостею заходу стала молода мама Ольга Нестеренко. Вона погодилась куштувати какао у сліпій темряві. Тимчасова втрата зору викликала у дівчини багато питань, досі актуальних для незрячих людей у Херсоні. Якщо з цим жити, то, звісно, дуже складно, тому що я думаю, что не хватает у нас возможностей для этого. То есть даже человек, если он не видит, он же может ходить, он может совершать действия, говорить, общаться, но куда он пойдет? Надо привыкнуть, да. Мне кажется, я за это время больше привыкла не смотреть. Нам не хватает для таких людей комфорта от нас же самих. За реакцією Ольги спостерігав і один з організаторів заходу – Михайло Лєбєдєв. Чоловік погоджується, що подібні соціальні експерименти демонструють, що особливим людям дійсно потрібна увага. І тут йдеться не про жалість чи співчуття, а про встановлення хоча б пандусу поряд зі сходами. І неважливо, це кав'ярня чи бібліотека. Важливо внимання, важливо поставити себе на місце другого чоловіка і зрозуміти, що йому потрібно. Це не дуже складно. Контакт, есть внимание, то есть изменения. И они в нашем городе происходят. Пока это незначительные, точечные какие-то локации, но они есть. Першим кроком на шляху покращення ситуації з адаптивністю Херсона для маломобільних людей стало рішення сесії міської ради. Депутати проголосували за важливу програму. На сесії міської ради була прийнята програма «Доступний Херсон» на 2019-2023 рік. Так що, я думаю, за 5 років спільно із громадськими організаціями, із міською владою, депутатським корпусом Херсон стане дружнішим для людей з інвалідністю, маломобільних. Яна Лєбєдєва пояснює, що її громадська організація подібні заходи буде проводити частіше та сподівається, що вікенди необмежених можливостей будуть збирати необмежену кількість херсонців навколо благородної мети. Юлія Соломахіна, Віра Підлісна, Ігор Галенкевич, телеканал Херсон Плюс.